Привіт усім! Сьогодні я хочу показати вам свої малесенькі фали в розмірі 2,5. Ну, звісно, до цвітіння буде ще дуже довго часу чекати. Це є Princess Kyulani Miki. Ось така черваха виростила у мене. Ось такий чарівний листочок. І ще є подібна на неї, мені здається, не знаю як. Може і не подібні, але вони мені чимось подібні. Mitu King Belina. Має таких два листочки. Прийшла до мене 2 дні тому. Відсушила листочок. Як бачите, корінчики є. Тільки їх тут не дуже сильно видно. Я трошечки розібрала цей мох. Для того, щоб швидше воно висихало. І не застоювалась волога. І щоб я навіть і не заливала його сильно. Ось такі очаровахіни. Такі дві.